Наркоманія – одна із глобальних проблем 21-го століття. Вона разом із наркозлочинністю стає загрозливим викликом існуванню сучасної цивілізації. Щоденно у світі від зловживання наркотиками помирає близько 500 людей. На Закарпатті ніколи не було такої кількості наркоманів, як є, наприклад, в південних областях або в східних областях. Це в десятки разів. Якщо говорити, де найбільш розповсюджена наркоманія, то це в містах. Це, в першу чергу, Ужгород, Мукачево, Хуст. Лікар каже, найпоширенішим наркотиком на Закарпатті є марихуана, амфетамін, метамфетамін та опіати. Наркоманія – це не лише захворювання конкретної людини, це і хвороба суспільства. Воно має не лише біологічне, а й соціальне коріння. Дуже важливо правильно та вчасно її діагностувати. Якщо у батьків немає часу говорити з дітьми, то діти знаходять відповіді на свої питання на вулиці. Лікарі кажуть, наркоманія – це перш за все хвороба психічна. Її наслідки відображаються на фізичному стані людини. Для того, щоб взагалі говорити про лікування від наркотичної залежності, це треба поміняти стиль життя людини. Наркотична залежність – це більше, ніж хвороба. Це певний стиль життя. І для того, щоб поміняти стиль життя, має бути відповідна мотивація. Від цього залежить кінцевий результат лікування. Фахівці наголошують, необхідно запам'ятати, найбільша небезпека в першому прийомі наркотику, в першому шприці. Інший бік проблеми – вживання наркотичних речовин підлітками. Правоохоронці кажуть, регулярно проводять превентивні бесіди. Основні – це такі відпрацювання шкіл, бесіди, лекції з молоддю, тому що, перш за все, щоб не допустити, упередити вживання або навіть думки про те, що це є хороший препарат, нам треба провести таку кампанію, як освітню кампанію. Ми це взаємодіємо в плані цього з органами освіти Закарпатської ОДА, службами справи дітей і медиками, а також службою боротьби з незаконним обігом наркотиків. Також практично щодня патрульні поліцейські Закарпаття вилучають у осіб наркотичні речовини. Буквально нещодавно під час поверхневої перевірки було у 16-літнього громадянина виявлено наркотичні засоби і доволі в серйозній кількості. В такому випадку на місце події викликаються батьки неповнолітнього і в присутності батьків вже проводяться подальші дії. Слідчо-оперативна група вже перевіряє, вилучає заборонені речі і встановлює їхнє походження. Тобто є і такі моменти. Патрульні стверджують, найчастіше особи починають вести себе підозріло, що й дає підстави здійснити поверхневу перевірку. З початку 2018 року працівниками патрульної поліції задокументовано вже 176 випадків зберігання громадянами при собі наркотичних речовин. Варто також не забувати і про відповідальність. Стаття 309 Кримінального кодексу України передбачає за незаконне зберігання, перенесення, перевезення або виготовлення наркотичних речовин без мети збуту. Передбачає відповідальність у вигляді штрафу або у вигляді позбавлення волі, або обмеження волі, або громадські роботи. До прикладу, лише у Хуському психонаркологічному диспансері на обліку майже 1500 людей, жителів Хустщини, з яких понад 200 – це жінки. І це тільки ті, про яких знають лікарі, бо вони самі стали на облік, аби лікуватися. Тут про наркоманію чули, однак як боротися з таким явищем знає далеко не кожен. Крім того, не всі опитані нами респонденти вважають, що проблема наркоманії поширена на місцевому рівні. Не думаю, що поширено в нас. Не думаєте? Ні, я не зустрічала. Треба уважним бути батькам, я думаю, і лічити дитину, поки видять початок, а далі вже не зміниш нічого, я так думаю. Я нічого не можу сказати, бо я не сталкивався з тим, не зустрічався з таким питанням. Ну, чути чув, але з телевізора, так само не зустрічав нікого таких. Я про то мало знаю і на тим не користуюсь. Ну, а що чули? А чули, що люди від того мають різні хвороби, може довести і до смерті, буває, а також це залежність іде і трата грошей. Обов'язково треба боротися. Як саме? Як думаєте? Більше поліції, щоб не поправили взятки і так далі. А наскільки поширена ця недбалість? Дуже поширена. Багато які люди це вживають, це дуже погано. Багато хто вмирає і так далі. Батьківське виховання може бути бездоганним, чого не скажеш про оточення, в якому знаходяться молоді люди поза домом. На жаль, ця проблема є досить актуальною всюди. Станом на вже 2018 рік практично на обліку є приблизно 1340 хворих. Порівнюючи з минулорічним, скоротилась приблизно чисельність на 30-35 чоловік. Але це не є відображення реальної картини. Насправді ж наркотично залежних все більше є, як і тих, хто займається розповсюдженням наркотиків. Так, потрібна добровільна згода хворого, щоб взяти його на облік, і попереднє лікування у стаціонарному відділенні. Що зачасту вони десь пролікуються в стаціонарі, є в них бажання, а от ставати на облік ніхто не виявляє бажання. Досить одиночні випадки. В основному виявлення цих наркозалежних відбувається при профоглядах, коли звертаються на роботу, на водіння, на дозвіл на зброю, або якщо вже проводять працівники в зв'язку із правопорушенням. Але тут також малий відсоток погоджується на лікування і тим паче перебувати на обліку. Ще однією так званою прогалиною є збільшення допустимої норми наркотичних препаратів, що видаватиметься на руки. Наркологи кажуть, якщо раніше мова йшла про 2 грами марихуани, то тепер хочуть збільшити до 20. Наприклад, за даний вже звітний період було обстежено і проліковано 777 хворих. З них 303 амбулаторне, інші у стаціонарі проводилися лікування. Серед профілактичних оглядів було на звернення всього на 756, і з них практично десь чоловік 20 було виявлено. І, звичайно, значною проблемою є, що коли на роботу устраюються, то вони приходять на обстеження. А от коли продовження медичної довідки на водіїв, то ніхто не приходить. Дістали права і все, забули. Варто пам'ятати, коли людина опиняється на роздоріжжі, то їй потрібно взяти волю в кулак та не допустити помилки ціною в життя. Відтак зробити правильний вибір і відмовитися від спокуси. Проводяться консультації, назначається в основному дезінтоксикаційна терапія, якісь, щоб зменшували залежність, не завжди є. Зачасту є якась психологічна проблема. Людина втікає від неї шляхом вживання чи алкоголю, або якихось інших наркотичних препаратів, або якісь соціальні незахищені версти, вони більш піддаються такому впливу. Як наслідок вживання наркотиків, емоційно-вольові розлади, людина стає неадекватною та агресивною. Далі йдуть вже більш серйозні психічні розлади, у їх числі і галюцинації. У Хусті лікують хворих зазвичай амбулаторно, стаціонарно лише в Закарпатському обласному наркодиспансері або ж у обласній психіатричній лікарні міста Берегова.